Привіт, дівчата! Це знову легка вишиванка. Сьогодні я хочу представити таку модель, як плаття етніка на тканині льон габардин. Плаття етніка – ось такий орнамент. Вишивати рекомендує виробник одним кольором – бісеру або ниток. Ось макет цього плаття. Воно має виглядати так. Або за вашим бажанням, як ви собі захочете пошити. Порівняти льон габардин із простим габардином. Ось в мене збоку є тканина габардин. Наскільки інший відтінок під ляний колір. Сьогодні я вибрала для показу цю модель, тому що хочу саме показати як заготовку на льоні габардині, щоб ви знали, як він виглядає.